сьогодні чудесна погода. Сонячно, тепло. Сьогодні би так хотілося Міші попасти в якусь пригоду. Було б так чудесно. Що це за звуки? Я не розумію, що з моїм подарунком? Тут намальована летюча тарілка. Чотири сюрпризи? Бусику, де ти чув? Капецьки, давайте хочеш шукати сюрпризи! Так тут було не годить. О, зараз я принесу граблі, і так я швидко я їх знайду. Нічого не знайшла. Що, я це все даремно прибирала? А? Що це? Це сюрпризи! Я не даремно прибирала. Ого, скільки їх тут є. Аж 4 штуки. Дійсно. Мене два не обману. Все ж, ходімо розпаковувати. Починаю із такого милого маленького цуценятка. Це маленький французький бульдожик. Подивіться, який він симпатичний. Він такий реалістичний. Це є такий силіконовий сквіш. Він ще дуже гарно пахне шоколадом. Неймовірно класно. Що ж, давайте почнемо з наступного. Це буде Кіндер. З Дорою. Цікаво, попадеться нам Дора чи ні, бо мені ще Дора ніколи не попадалося. Я надіюсь, що це буде вона. Так, зараз я надіюсь, що це хоч одна Дора, яка в мене колекція теж буде. Ні, вже походу не буде. Нічого. І що у нас таке може бути? Вау! Це щось має бути доволі прикольне. Чому здається, що? Ух ти, це хто? Такий. Це якийсь привид? А ні, це якась тваринка. Таке негодно зрозуміти, хто. Це, напевно, якийсь кролик чи хто? Ага, в нього бачу, хто це. Що це таке? Я не розумію. Я все розповідаю. Це, напевно, складається сюди. Ні. Не знаю. А, во. Ще сюди. Ще сюди. Тільки дуже дивно. Чудік. Я не знаю, що це робити. Так. Зараз я складаю. Цей хвостик іде сюди. Ага, другим боком. Так. Я його запитаю. Щось так. Зараз запитаю. Просто все робимо. Ну, я покладу його так. Це така іграшка, це є як така ось іграшка, яка чіпляється на стаканчик із олівцями, з ручками, з чим завгодно. Ось. І мені попався якийсь песик або хто, напевно.
або білочка. Не знаю. Але дуже симпатична іграшка. Так, що ми далі почнемо? Я би хотіла, наприклад, почати із чупа-чуп склії. Бо саме це цікавіше на кінець. Так, я надіюсь, що це не повторка. Я збираю ці колекції. І так виходить, бо мені пощастить. Оп'ять! Та ж сама! Блін! Це мені так щастить. Чи ні? Чи підсилю? Знаєш, що випало? Не щастить мені щось на цих чупа-чуп склії. Одні повторки. Зараз я із клубом покажу, яка вона буде готова. Як вона буде готова. Ось така поні Філі. І, друзі, я йому можу комусь із вас її подарувати. Це така мила, прикольна поні. Пишіть, друзі, в коментарях, кому потрібна така поні. А якщо не знайдеться для неї хазяїн, я її буду ховати на нашому новому парку. І я думаю, що хтось її там знайде. Я буду знімати відео на нашому новому дитячому майданчику. І там я її буду ховати. І тепер наш останній сюрприз, і я надіюсь, тут не буде повторки, якщо буде повторка, то я теж заховаю її на майдан. Надіюся. Так, відкриваю. Потягуємо весеньку, будь ласка. Так, це новенька. Супер. Так. Вау, подивіться, яка вона шикарна. В неї рожева перламутрова корона. Вона вся якась така, я би сказала, фіолетова. Навіть трошечки є світла чогось. І вона має такий як золотистий колір хвостика і гриви. І в неї тут є квіті марка. Це сердечко таке вогняне. Дуже класно. До зустрічі в новому відео. Дякую, що дивитесь мене.